Від початку доби на сході України не вщухають обстріли. Бойовики на Донбасі гатять по десятках напрямків, застосовуючи заборони на мінськими домовленостями озброєння. Відомо, що поранили двох наших захисників, а також трьох цивільних через запущені 32 снаряди у станицю Луганську, половина населеного пункту без електропостачання. Більше того, снаряд поцілив у дитячий садок, пробивши стіну в кімнаті, де на щастя діток не було. Проте, на момент обстрілу в інших приміщеннях, перебувало двадцятеро маленьких вихованців. Троє вихователів отримали контузії, обстріляли зі сторони тимчасово окупованої території і ліцею селищі Врубівка, де також відбувалось навчання. Снаряд влучив у двір. Цьому ж селищі бойовики розгромили вулиці, житлові будинки. Також перебили газогін. Понад 100 квартир квартири будинків залишились без газу.